Ну, Надець, ти вже заінтригував наших телеглядачів. Ви вже, шановні, зрозуміли, хто прямо зараз буде в нашій студії. Зараз ви всі згадаєте своє дитинство, а я навіть буду виконувати свою дитячу мрію. Колись, коли була маленькою, разом із моєю сестрою нам у цирку клоун не дав повітряну кульку. І от я подорослішала і вирішила все ж таки здійснити свою. Ми знайшли того клоуна, який не дав кульку Світланці, і зараз буде очна ставка. Очна ставка. Тож, я вже дорослий, я не лякаюсь клоунів, а от Світланка, яка дівчина у 10 років, радіє, як завжди. Клоун Мультик сьогодні наш вихідний. Привіт, привіт, привіт всім. Ох. Боже, я одразу відчула себе 5-річною дівчинкою. Відпусти його, господи. Ох, треба держати, тримати їх. Клоун Мультик, скажи, а ти завжди спеціалізуєшся лише на повітряних кульках? Ох. Ну, як сказати, завжди, але сьогодні особливе свято. Сьогодні день якраз воздушних шаров. Украшення воздушних шаров. Представляєте? А ну що шари сьогодні? Вони сьогодні дуже активні. Вау. А як давно ти працюєш із повітряними кульками, Мультик? Уже 4 роки працюю з цими шариками. Вони постійно вбігають, прибігають. Но сьогодні от всі шари забрали. А ти завжди їх роздаєш маленьким діткам? Ну, ти гарний клоун. Звісно, я самий добрий клоун. Ну то дивись, сьогодні є одна маленька дівчинка і 23 рочки. І колись мені не дали повітряну кульку. Ну не плач, не плач. Я не буду. Я знаю, що ти ще мене сьогодні навчиш робити дивовижні речі з кульками. Правильно. Що будемо робити? І так. Так. Зараз ми подивимося, щоб ніхто не розбігся нікуди. У Світланки зникає кулька. Так, спочатку потрібно, щоб скрутити наші шарики. Так, всі участвують у нас. Вижу, ну, якби так. Також от хочу. Рожеву йому дати. Спочатку потрібно зарядитися енергією, правильно? І наші шарики зарядити енергією, правильно? Енергію ми де беремо? Як тут? Ну, в космосі. Правильно, в космос. Поэтому спочатку шарик ложимо перед собою. Ось тут, можна сюди, можна сюди. Я себе тут. Піднімаємо руки вверх, всі вместе. Вот так вот. І енергію з космоса, вот так. Так це наше звичайне радо. Не слышу, не слышу, не слышу. Енергія не прийде. Вот так вот тепер. У мене є, що там, що трішечки є. Отлично, тепер всю енергію так. Так, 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 так. І починаємо крутити, правильно? Спочатку. Так, а що ми будемо робити? Всі вместе? Так, я думаю, спочатку зробимо собачку. Правильно, собачка вийде з кульки. Спочатку собачку, я зроблю собачку, ви потім повторяєте. А ми що вийде? Так, так. Спочатку показую, потім повторяю. Так, поїхали, ось так. Хоп. Спочатку просто зроблю. Як називемо нашу собачку? Собачка, як ми називемо нашу собачку? Давайте букет. Так. Собачка букет. Букет. Ладно. Букет. Так, так, букет. О, Боже. Так. Так, я так, десь так, на, так, так. На моменті носа я цілується. Кирило, тобі цілує. Щекотиться. Так, так. Так, тепер показую, як делать собачку. Так, це мені рожеву. Так, рожеву. Оператору так, не вам треба, вони вже великі дядьки. Так, показую всім ребятам теж, да, показую? Правильно? Всі там, у кого є кулька перед екраном, шановні, взяли за мультиком, повторюємо. Так, вначале беремо вот такой вот кусочек. Його можна крутити, шарик. Крутимо постійно в одну сторону. А воно не лусне? На себе. Беремо, смотрите, секрет в том, что вот здесь брать нельзя. Ага. Вот так делать не надо. Угу. Берем с той стороны, где завязано. А, вот правильно. Тайниця дитинства. Так, так, так. Берем вот здесь и скрутим. Постоянно крутим в одну сторону. Yeah. Скручиваем вот так раз. Так, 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 так. Знаете, точно лусно. На себя я вот так кручу. Потом отступаем столько же, сворачиваем на два. Хоп. Так, свернули, получилось? Yeah. Так, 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 так. Зрозуміло, чому делаем в дитинстві не уши, дав. Делаем уши. Хоп, ну надо сейчас
оправдать себя за случай из цирка. Изи! Так, так, вот, правильно, правильно. Вот голова уже готова. У нас готова? Нет. Ну, давайте ладно, так, ми як завжди, я зроблю, віддам їй. Отступаємо, отступаємо. Вот такую вот шею делаем, угу. Столько же отступаем. Скручиваем. Хоп. Опять перегидаем. Лапы сейчас у нас получатся. И скручиваем. Так, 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 так. Кто там смотрит? Внимательно. Хопа. Почти, почти, почти. Воу-воу-воу. Мене носата собака. О, ну, это дятел, наверное, получается. Так. И так, отлично. Дальше делаем тело. Отступаем еще на такой же промежуток. Еще такую сосисечку маленькую отступаем. И вот так вот крутим. Хоп. Во, собака уже есть. Правильно. Ой, так, ой. Так. Антуанка, це шкрип. Делаем... Пудель. Делаем два. Ноги. Итак, вот такие вот, вау. Вот такая вот собака. Круто, а можно еще раз для тех, кто был в танку? Так, так, можно. Так, это ж можно, в принципе, сделать жирафа, так? Так, точно, давайте с этого сейчас сделаем жираф. О, давайте, в танце нормально. Сделаем шею вот такую. Ага, довгу. И все, все остальное, продолжение точно такое. Хоп. Ты за что тримаешь ее? Хоп. Такой так. Же... Ось, ось, собака. А з жирафом дещо складніше, так? Та ні, все так. Все так. О, бачиш? Повернути йому. Дивись, красний жираф, як я. Тільки я йому голову вивернула. Жирафу на жирафа-дятел. І так, внимание, это жирафа-дятел. Жираф-вірмен. Тобто жираф літає, который стучит. Так. А що ще можна клоун робити? Мульти, так. Та. Що ще можна робити, які звірята можуть вийти із повітряних куль, окрім собачок та жирафів? І ще для мальчишек я обычно делаю мечи. Сейчас можем сделать меч. А можна мені ще один? Я... Так, так. Якби Світлан себе пуділя зробив, да. Хочу собі меч. І так. Смотрите, меч теж делается. Просто берем вот так вот. Робимо гарду спочатку. Да, да. Таку. Потом побольше. Отпускаем. Это будет рукоятка у нас. Угу, так. Вот так. Все, раз. Перекручиваем, чтобы у нас два. Потом влезло вот сюда. Потом делаем три маленькие кульки, шарика три маленьких. Такие бусинки у нас. Оп. Это просто, чтобы красивый был в мечи, что? Ну, чтобы удобнее сражаться было. Это же такой техничный момент. Кирило, в тебе меч менше, ніж у мультика. Ось так просовуємо. Головне вміти пользуватися. Ділаємо рукоятку. Клас! Кирило, давай швидше. Можна боротися з мультиком. А, тю, так це ж... А, все, я зрозумів. Так, зачекай, за що? Коротше, у мене пістолет. Оу, здаюсь. Ні-ні-ні. Кирило, як ти обхитрив мультика, у тебе вийшов пістолет? Не знаю, Світланка. І так, фантастика. А можна технічні такі питання до мультика? А, ці кульки, вони звичайні? Яким чином ви їх надували? Це звичайне повітря, чи тут щось? Ну, є спеціальний такий насос, щоб облегчить... страдання можна надути насосом. Є для шариків. А от як надівно знущалися дорослі, насос. Коли дарували мені набори кульок отаких, а їх неможливо просто надути. У кого більші, легкі, він, можливо, їх надути все-таки. Но... Мультик, а ти коли навіть рахував, скільки в своєму житті ти робив фігури з повітряних кульок? 1 362 000. Добре, то є в нас точна цифра. Це дуже А якщо дуже чесно, багато. Мультик, зараз діти не чують, ти реально рахуєш? Це тайна. Ага, я зрозуміла. Так, слухай, слухай, купу в своєму житті наробити на таких фігурок, це треба які нерви мати. Мультик, скажи, будь ласка, ти любиш дітей? Дітей обожнюю просто дітей. А як їх заспокоїти, окрім того, що подарувати їм кульку? Королева. Що? Ну, обычно я наоборот не заспокоюю. Я наоборот делаю. Ты полюбляешь хаос. Да, кричали, веселились. Ты сам такой хаос. Да. А чем ты волосы фарбуешь? Это зараз для девчат лайфхак. Я с помощью
Могу поменять цвет волос. Це як ти, Світланко, захотіла біло, захотіла сіре. Вечером перед сном я думаю, яким цветом у мене будуть волосы. Ложу таку бумажечку під подушку, ложусь на нього таку, оп, заснув, проснувся, у мене волосы. Пум! Мультик, так хоче кожна жінка, але розумієш, все клоуном. Мультик, розкажи, ти колись був звичайним хлопчиком, було таке? До того, як ти став клоуном. Було таке, було. А чому ти вирішив стати клоуном? Чи це з космосу щось прилетіло і сказало, все, ти більше не... Як тебе звали до того, як ти був як ти став мультиком? Антошка. Антошка? І тобі сказали, все, ти не будеш більше... Я був маленьким мальчиком Антошкою. Жив і скучав постоянно. Но потом пришло озарение, и я просто свалился такой со стула. Пум! Все, проснулся! Звичайна історія звичайного хлопця Антончика, який просто, до речі, є в нас також у Краматорську один. Ти знаєш, Клоун Мультик, мені здається, що ми з Кирилом твої колеги. Просто до нас ще не зійшло те озаріння, щоб в мене... Ми ще не звалилися зі стільця так, щоб... Хоча, слухай, у мене добре виходить, може, і я коли-небудь все ж таки стану професійним. Клоуном таким. Слухай, Мультик, а що таке найголовніше у роботі професійного клоуна? Бо, як бачимо, ти спец у своїй справі, це 100%. Самое главное – никогда не думать ни о чем. А, ни о чем никогда не думать. И идти вперед к детям или на сцену просто. Поближе к сцене быть, самое главное. А як розвеселити дитину? От якщо ти знаєш, от бігла вона, забила собі коліно, впала, оце рюмце, мама, що зробити клоуну, щоб дитина посміхнулась? Ну я розумію, що ти підкупити можеш собачку, я б вже перестала плакати. Да, треба просто завжди носити в кармані шарик такой вот. Ну, или хоча б за пазухою. Я тепер знаю, як це робиться. От з дитинства я хотів дізнатися, як справді робити. А зробіть собі таку корону, Мультик. Це взагалі не так просто робити. Ти гадаєш, що це твій власний вирішить запатентований крил? Це німб. Це, знаєш, як старі фільми про всяких бійців? Це. Тайванський бієць. Кстати, я знаю, как еще с этим, как развеселить детей. Можно просто предложить... Крыло, плач! Вот, правильно. Можно предложить с закрытыми глазами попробовать свернуть собачку. Вот после того, когда уже первый... посоревноваться со мной. У меня вот есть такой волшебный шар. Так, сначала я, да, могу? Да, Мультик, звичайно, ти, бо ти профі. Я просто вже забув, як то робити, тому я краще подивлюся. Я не зря показував. Все. Так. Я вот так за... Хто мені поможе? Зав'язую. Світланка, зроби. Ти ж плачеш, Так, спочатку я визиваю на поєдинок. Дуель повітряних песиків від Донбас Лайту. Професійний песоробник і непрофесійний. Кирило, зав'язуй очі. Так. А я красива асистентка просто. Ти знаєш, як у всіх фокусників є дівчина, яка у купальнику виходить така... В нас дитячий цирк, Крило. І так. Ну, одягнена у купальнику. У кого смішніше, вийде собака, правильно? Так. Так. І так. Нічого не бачу, алло? Ні, це настоящий шарф, настоящий, нічого не бачу. Так, все, поїхали, куди мені? Сюди. А ви робите, ми... Хопа. Ага. Хопа. Ага. Ти ще й швидко робить, ти бачиш? Та отож. Я то бачу, зараз побачимо, що я буду робити. Зараз я оберу найкрасивішого песика і буду порівнювати з ним. Я якась дивна дівчинка. Так. Ну, бабам! Є собачка з маленьким носом і з великим хвостом. Але добре. Слухай, ну давай я спробую. Подивіться! Так. А, подожди. Ні, я так. Все по-чесному. Світланко, асистент, зав'язує очі. Мені подобається оцей песик, який у вас вийшов із закритими очима. Це хто? У кого? У якої собаки маленький ніс і великий хвіст? Це пудель, може бути. Добре, це буде пудель. Так. Пудель. Давай, позорся. А де? Ага, все, тут не можна брати. Давай. Починаємо. Урок перший. З носа, потім робимо, так, трішки побільше треба, здається, ось так.
Так. А ми так хлопаємо, такі так. Нас мало, але ми дуже активні. Так, голова є. Робимо туп. Так, здається. О, уже що-то виходить там. А знаєш, мультик чому виходить? Тому так, що так. Ти ще гарний вчитель. Так, ну це зараз ми що перевіримо. Так. О, шею не треба сворачувати. О, Боже, що ти робиш? Люди дивляться. Такий, що нормально. Собака виживе. Починимося. Це нормально. Так, це інші ноги. Їх сюди донизу. Опа. Так, зараз. Ну. Дві ноги, хвіст. Ну, десь тут ну, голова. Ну все, знімай. Отлично, туга, нормальна отлично, собака. У мене, до речі, мощні лапи. Ага. Це гонча собака. Маленький ніс і маленький такий хвіст, це... який, знаєш, прибрали зайве. Бульдог буде, так. І так, ну що, отлично, так, мої шарфи. А я тепер вже маю обрати, у кого краще? Ну, я знаю, кого ти обереш. Звичайно, що музика. Ну, звичайно. Ти подиви в нього, яка класна жовта собака. На що я сподіваюся ці роки, я не знаю, тому тримай. Що... Мультик, ти подарував нам сьогодні просто неперевершений, фантастичний, господи, я зламала собаку! Опять не вбігають! Це жавлік, а ти мені полагодні собачку. Уколів ситуації від сказу буде від собак таких ось повітряних. Насправді, подивіться, народ, скільки в нас вже сьогодні собачок, мечів. У ранковій студії Донбас Лайт з'явився в нас клоун-мультик, який сьогодні дозволив всім нам знову поринути в дитинство. І, мультик, дякую тобі за те, що ти здійснив мою дитячу мрію. У мене тепер є кулька від клоуна, це фантастично. І як ми круто відсвяткували сьогодні День повітряної кульки. Тим паче сьогодні не просто День повітряної кульки, а День приручення її. Бо, як бачите, вони всім від нас тікають. А ми от нарешті їх приручили, навіть наробили купу різних фігурок. З нами сьогодні був клоун-мультик.